Продовжуємо прямий ефір на телеканалі АТR. Мене звати Олег Борисов. Наступну годину будемо разом з вами працювати. І одразу перейдемо до основної теми цієї години. Генеральна асамблея ООН 19 грудня розгляне український проект резолюції про стан дотримання прав людини в окупованому Росією Криму. Про це у Твіттер повідомила українська місія в ООН. Зокрема, в резолюції є вимога до Росії щодо виконання тимчасових заходів наказу Міжнародного суду ООН про скасування заборони меджлісу кримсько-татарського народу та забезпечення навчання українською та кримсько-татарською мовами. Міністерство закордонних справ України наголосило, що голосування щодо резолюції Генеральної асамблеї ООН з кримського питання свідчить про підтримку України світом в питанні деокупації Криму. Нагадаю, 14 листопада 71 держава підтримала український проект резолюції Генеральної асамблеї ООН, 77 утрималися від голосування, а 25 проголосували проти. Зокрема, проти висловилися Росія, Білорусь та Сербія. Цю тему будемо обговорювати з нашим гостем цієї години. Це постійний представник президента України в Автономній Республіці Крим Борис Бабін. Я вас вітаю. Доброго дня. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Тож, перше питання буде звучати таким чином. Якщо резолюцію ООН ухвалять, то чи варто очікувати якихось реальних змін із дотримання прав людини в Криму? Варто очікувати певних змін з процесів деокупації Криму, з процесів посилення впливу на окупаційну владу Російської Федерації з боку міжнародної спільноти. Варто очікувати на нові санкції, як реагування на нові міжнародні підстави, нові міжнародні документи. Крім того, відповідні резолюції створюють собою систему, бо це вже буде друга резолюція, схвалена Генеральною асамблеєю ООН. Є вже механізм моніторингу, надання звітів найавторитетніші в світі міжнародні організації. Тобто, з точки зору політико-правового виміру тиску на окупаційну владу, відповідні резолюції мають істотне значення. Чи будуть окупанти це виконувати на практиці? Ну, можна впевнено казати, що вони будуть імітувати якесь виконання. Ну, наприклад, у частині надання права на освіту. Ви знаєте, сьогодні росіяни серед іншого роблять фейкові українські та кримсько-татарські громадські структури в Криму. Ми це прекрасно бачимо, розуміємо. Вони будуть також десь там на камеру знімати три учня українською мовою. Інше питання – це питання меджлісу, інше питання – це питання виборів до Курултаю, які мають відбутися у 2018 році. Це величезна проблема для окупаційної влади, бо вони ні за що ніколи не підуть на формування дійсно незалежного від окупаційного впливу органу, який представлятиме інтереси корінного кримсько-татарського народу. Ми знаємо, що сьогодні росіяни замість цього імітують наявність мережевих організацій. Сьогодні через потужний вплив спецслужб РФ у кожному населеному пункті Криму утворюються структурні підрозділи, які називають себе кримсько-татарськими, примусово людей заганяють ці структури. А ми це розуміємо, і це Росія буде потім показувати, що ось у нас тут є якась кримсько-татарська громадська структура, яка діє в кожному населеному пункті Криму, все дуже добре. Ми прекрасно розуміємо, до чого це йде. Але на сьогодні окупаційній владі Росії в Криму є інші проблеми, бо вона на сьогодні сконцентрована на виконанні єдиного великого завдання – це так звані вибори президента Російської Федерації. І все, як то кажуть, реальна активність окупаційної влади, вона насамперед вже сконцентрована на цих питаннях, ми це прекрасно бачимо і розуміємо. Всі інші аспекти, там, питання якоїсь імітації дотримання прав людини, чи забезпечення якогось там економічного стану на півострові для окупаційної влади сьогодні другорядні. Вони мають виконати чітке завдання, ми його знаємо, їм воно поставлено, 70% явки і 70% за. Всі знають, за кого саме. Крім того, ми вже знаємо, що йдуть відповідні тренування постійні цих осіб, які пішли на співпрацю з окупаційною владою, чи добровільно, чи примусово у вигляді членів і голів відповідних виборчих комісій, так званих. Їх сьогодні ганяють на тренування, вчать це все фальсифікувати, вчать, як то правильно робити відповідну картинку. За нашими відомостями, крім імітації виборів, там ще буде імітація якогось місцевого референдуму.
Це така специфічна політкампанія, ми це все розуміємо і ми це відслідковуємо. Але, на жаль, оці, як то кажуть, імітації так званих демократичних процесів не мають насправді ніякого відношення до захисту прав людини, зокрема політичних прав. І до оперативної інформації ще прийдемо. Із СІЗО до реанімації цієї ночі доправили кримського в'язня Бекіра Дегермеджія. Його донька Мавіле повідомила, що він був непритомний, зараз вкрай важкому стані. Протягом 5 днів його адвокати вимагали негайної шпиталізації. У нього загострилася астма і він потребував кваліфікованої медичної допомоги, а саме вентиляції легень. Але щоразу на всі звернення адвокатам у СІЗО відповідали відмовою. Мовляв, лікування у медсанчастині ізолятора цілком достатньо. Бекіра окупанти затримали 23 листопада у так званій справі про вимагання грошей, а підконтрольний Кремлю Кримський суд відправив його до СІЗО на 2 місяці. Бекір Дегермеджі є батьком одного з фігурантів так званої справи 26 лютого Мустафи Дегермеджі. Про те, як відбуваються обшуки у Криму, вчора розповів лідер кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв. Давайте послухаємо. Арестов, судов, обысков, то они сейчас стали традиционным таким явлением, уже будничным. Люди совершенно не причастные даже ни к чему, они смотрят на часы, если уже 9 часов, ну, говорят, наверное, сегодня уже не придут с обыском. То есть люди уже, причем, ну, понятное дело, активисты, они ждут каждый день, но даже рядовые люди уже, ну, они не защищены. Они знают, что к любому могут зайти с обыском, переломать все, там, унизить людей. Никаких санкций. Окружают дом. Все люди в масках врываются. Даже если двери открыты, предпочитают ее выломать или даже перепрыгивать через забор. Всех на пол, скручивают руки и начинают все громить, что там в доме есть, разбрасывать. Основные мотивы – ищут якобы оружие и нелегальную литературу, запрещенную литературу. Яким чином взагалі представництво президента моніторить ситуацію з дотриманням прав людини у Криму? Є декілька шляхів. Насамперед, це дослідження відкритих джерел інформації, це соціальні мережі, це сайти і новинні, і органів влади, і фейкових органів влади, моніторингових місій. У нас є постійна співпраця з моніторинговою місією ООН та моніторинговою місією ОБСЄ. Також ми безпосередньо отримуємо величезну кількість звернень громадян з різних питань, які, зокрема, стосуються порушень прав людини. Це і емейл, скайп, особистий прийом. Ну, за час мого перебування на посаді там було, я так розумію, вже 1500 звернень. На жаль, відсутність в Херсонському регіоні підрозділів Національної поліції ВРК і прокуратури АРК, які знаходяться в інших місцевостях, поліція досі в Одесі, прокуратура досі в Києві, воно, як то кажуть, зменшує можливість реальної координації дій. Але ті органи, які сьогодні є в Херсоні і дійсно хочуть, як то кажуть, не ходити по ефірах, а ходити по нулю і спілкуватися з людьми, вони з нами співпрацюють. Це і СБУ, це і прикордонники, і інші структури. Ми там на місці, ми це моніторимо, ми готуємо відповідні матеріали, працюємо з індивідами, які хочуть позиватися до міжнародних інстанцій. Ми повністю включені в ці процеси. І знаєте, на місцях окремі процеси, вони виглядають дещо по-іншому, ніж навіть з Києва. Це я можу казати відверто. Взагалі, чи можна у нинішній ситуації забезпечити дотримання прав людини, знову ж таки, у Криму? Можна зробити так, щоб російська влада відчувала, що брутальні порушення прав людини абсолютно невідворотно тягтимуть посилення санкцій. Тому вона буде відчувати певну межу. Сьогодні вона абсолютно не відчуває. Єдине, що вона сьогодні змінила у своїй тактиці, якщо спочатку вони відкрито переслідували людей за політичними статтями, за екстремізм так званий, який взагалі в міжнародному праві не є злочином, там, за посягання на територіальну цілісність Росії, яке взагалі є смішним з точки зору міжнародного права, вони сьогодні зрозуміли, що саме себе загнали на міжнародному правовому вимірі в дурну ситуацію. Сьогодні вони намагаються робити загальну кримінальні справи. Ось якраз дуже такий приклад яскравий, коли людей намагалися звинувачувати у вимаганні. Так?
Але оскільки вони це роблять дуже невміло і неякісно, це все сипеться, і вони змушені проводити акції залякування, от такі доволі брутальні. Це не процесуальні дії, вони не мають нічого загального з правом. Наша проблема є в тому, що рівень реагування на материковій частині України не такий жорсткий. Бо, наприклад, у нас сьогодні українські суди скасовують санкції, запроваджені проти окремих компаній, які працюють в Криму, за їх позовами. Ми знаємо, що готується позов, наприклад, якихось там бізнесменів з питання перекриття Північно-Кримського каналу. Вони нібито якусь шкоду отримали. Ми знаємо, що сьогодні, бачачи ці процеси, коли з ними намагаються хтось десь ставитись, можливо, не зовсім вірно, росіяни активізуються. І в такій ситуації, коли реакція органів влади України не така жорстка, як має бути, коли на материкову частину України через знов-таки невизначеність кримінально-правової політики, з яким мали відповідати і правоохоронні органи, і шановні народні депутати, приїжджають колаборанти, спокійно переміщаються територію України, оформлюють документи, на лікування переїжджають, повертаються до Криму. Це все абсолютно безкарно. В такій ситуації, звісно, що росіяни розуміють, що хтось десь там заявив про якийсь позов до міжнародної інстанції, а по факту нічого не робиться. По факту. Тут і зараз. Звісно, вони активізують свою репресивну політику. І це мене дуже турбує. Ми вживаємо заходів. Ми хочемо все ж таки скоординувати правоохоронні структури з кримських питань. Бо на сьогодні ми чітко можемо стверджувати про різнобій. Як і в національних провадженнях, так і у провадженнях на різні міжнародні органи, які опікуються позовами з питань російської агресії. Ми зараз в цьому процесі, на жаль, конкретних результатів, про які я міг би сьогодні звітувати, таких уже досягнень немає. Але, наприклад, ми вже добилися того, що є справедливе, адекватне рішення про переміщення підрозділів Національної поліції з Одеси в Херсон, які стосуються Крима. Цей історичний анекдот, слава Богу, скоро буде завершено, і вони будуть працювати там, де мають працювати, біля КПВВ, в місті Херсон, і працювати з свідками цих злочинів, які постійно прибувають з Криму. З ними сьогодні мало хто працює, з правоохоронців, з жертвами, які прибувають з Криму. Це наше головне завдання. На жаль, тривалий час органи влади України самоусунулися від відповідних питань і передали це на відкуп правозахисним організаціям. Я не хочу називати посадові особи, але тут недавно заявляє людина, дуже поважна, очільник регіональної прокуратури, вона каже, ось ми передаємо в міжнародні інстанції документи, які ми зібрали за допомогою громадських організацій. От просто уявіть собі, що прокуратура йде в український суд, приходить до судді і каже, ось ми тут звинувачуємо людину в вбивстві на матеріалах громадських організацій. Як подивиться на такого прокурора суддя? Мабуть, з посмішкою. Але тут, на такому височенному рівні, на рівні міжнародних інституцій, органи влади кажуть, ми це не можемо робити, у нас нема повноважень, є закон про окупацію, нехай там якісь громадські активісти нам щось зберуть. Це неправильний підхід. Величезна кількість громадських активістів, маємо бути відвертими, не зовсім працюють, як то кажуть, хоч якось релевантно до національних інтересів України. Бо є три позиції. Є позиція захисту прав людини в чистому вигляді, так? І тут це поважна позиція, але окремі структури іноді роблять через такий вплив спецслужб держави-агресора вигляд, так кажуть, корисних ідіотів. Ми маємо, до речі, декілька таких звітів дуже поважних авторитетних міжнародних організацій, наприклад, щодо Донбасу, які не зовсім виважені. Там акценти поставлені не дуже, як то кажуть, відповідності з реаліями того, що там відбувається. Але це сприйнятно. Але ще інші структури, які прямо фінансуються з того боку. Вони кажуть, ми захищаємо права людини, ми такі абсолютно класні, можна вишиванку надіти, нормально. І щось там інше, з прапором постояти. І вони, як то кажуть, закидують величезну кількість фейкової інформації. В таких ситуаціях єдиний правильний підхід до документування злочинів проти людяності – це співпраця, наприклад, з юристами, які працюють у відповідних процесах. Як в Криму, так і на материковій Україні. Щоб цим обіймались не правозахисні структури, які ніколи не несуть ніякої відповідальності за те, що вони роблять. І це правильно, що не несуть. Це нормально. Але якщо структура не несе відповідальності, вона може, як то кажуть, робити що завгодно. Ми маємо працювати з юристами в конкретних ділах, справах, які надають відповідні матеріали, які будуть кваліфіковані органами влади України. Ми знаємо це дуже добре, що сьогодні в бюджеті виділяються кошти на це.
І це абсолютно здоровий підхід, коли є фінансування юристів, які мають обійматися захистом прав людини в Криму. Єдине виникає питання, як їм платити. Наша позиція представництва, що тут, можливо, ще й додатково слід долучати засоби міжнародної технічної допомоги тих самих міжнародних інституцій, які сьогодні висловлюють таку велику стурбованість подіями в Криму. Шановні добродії, найкращий ваш шлях допомогти кримчанам – це фінансувати проекти, в яких юристи, які працюють в Криму, будуть мати незалежну підтримку. Не з боку України, бо ми там хунта, ми там деструктивні дії, а з боку авторитетних міжнародних структур, членом яких, зокрема, є Російська Федерація. Чи підтримуєте ви взагалі зв'язок з активістами або політув'язненими у Криму? Так. Яким чином? На жаль, не можу все казати публічно, але зв'язок ми підтримуємо. Бо, повірте, справжні, реальні активісти, які там працюють, вони ніколи не будуть піаритись, бо для них це смертельна небезпека. Якщо людина абсолютно вільно каже, що я правозахисник, я юрист, я там роблю що завгодно в Криму, я маю рахунки в окупаційних банках, збираю пожертви на допомогу українцям і кримським татарам, ну всі дорослі люди, всі ми розуміємо, що без, як то кажуть, дозволу спецслужб того боку це б не відбувалося. Тому ми працюємо з реальними активістами, ми працюємо з реальними патріотами і, повірте, їх дуже багато. Просто ми їх не бачимо і це правильно. От ви казали про фейки від Російської Федерації, так? Стосовно цього, от є новина, буквально сьогодні вона з'явилася, що от Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення наступного року планує запустити у 2018 році аналоговий телесигнал на окупований Крим з території Херсонської області. Про це заявив член Нацради Сергій Костинський. От у мене питання, зараз якісь взагалі сигнали йдуть на Крим? І яким чином буде відбуватися ось ця анонсована подія у 2018 році з сигналом на окупований Крим? Тут є декілька вимірів. Перший вимір – економічний. Щоб давати сигнал, слід мати відповідні телемережі. На сьогодні ми маємо телевежу на Чонгарі і, я так розумію, триває проєкт посилення телевежі у Чаплинці, нарощування телевежі у Чаплинці. І, можливо, там буде ще одна телевежа в районі Перекопу з нашого боку. Це те, що робиться. Перша телевежа на Чонгарі працює, вона дійсно дає сигнал. Це насамперед радіосигнал, який покриває значну частину Кримського півострову. У чому є проблеми? Проблема є в тому, що тривалий час мовлення на Крим мало те саме регламентації, що на іншу частину України. Ваш канал це знає, як ніхто інший. Це і питання ліцензування, дозволів і таке інше. І це і питання, наприклад, мінімального комерційного зиску. Бо якщо телекомпанія чи радіокомпанія мовить на Крим, звісно, вона має менше прибутку з реклами. Це зрозуміло. І ми це прекрасно бачимо. Особливо це викликає, скажімо так, певну цікавість, коли, наприклад, ми знаємо, що господар телевежі, яка сьогодні є на Чонгарі, є приватною особою. Тобто ця структура не є в державній власності. Це добре, це правильно, бо можливо. Бо у нас всі форми власності є рівними, вона робить свою справу, це нормально. Але виникає питання дозволів, по-перше, і друге виникає комерційне питання взаємовідносин носіїв контенту та власників відповідних телевеж. Це питання, воно відкрите на сьогодні. Я дуже хотів би, щоб українське мовлення поширювалося на Крим і надалі. Бо на сьогодні є проблеми, на сьогодні навіть на частині Херсонщини, через те, що телевежа в Красноперекопську активно використовується росіянами, є мовлення російське. Ми знаємо про проект «Солоне озеро», коли росіяни вже роблять офіційні державні закупівлі, вони не переховуються, коли вони в Джанкойському районі будуть робити потужну телевежу для того, щоб перебивати сигнал з материкової України і мовити на українську територію Херсонської області. Таку робити собі інформаційну агресію. Ми це знаємо, ми це моніторимо. Ми запропонували на санкції ті компанії, які беруть участь у цьому проєкті. Ми доповіли про це до ВООН та ОБСЄ. Ми чекаємо на відповідні дії українських правоохоронців. Але ми і зараз спостерігаємо таку ситуацію, що глушаться сигнали. Так. Це стосується як і Криму, так і Донбасу. Чи зараз робиться щось для того, бодай, щоб якесь мовлення, але все ж таки було у Криму? І яким чином взагалі зараз у Криму люди отримують інформацію з материкової частини? Чи не отримують її взагалі? Отримують. Знов-таки, ті вежі, що сьогодні функціонують, зокрема Чонгарська, дає мовлення на частину півострову. Це факт.
У нас є чисельні підтвердження, що сигнал там ловиться, що засоби заглушки спеціальні, вони неефективні. Ефективним є, як то кажуть, вибивання сигналу з іншої вежі. А її вони там на цьому ділянці сьогодні не мають. Вони чому їх будують? Тому сьогодні є певне покриття. Але насправді, звісно, супутникове телебачення і інтернет є сьогодні більш доступними джерелами новин, більш доступними, як то кажуть, формами спілкування для кримчан, навіть в умовах їх підконтрольності окупаційної влади, ніж аналогове мовлення. Але знов-таки поширення аналогового мовлення слід абсолютно вітати. Кримчани мають право на альтернативний погляд, мають право на правду, тому це процес, який ми маємо робити і далі. До ще однієї новини, не менш важливої, перейдемо. Пенсійний фонд незаконно передає російським органам влади дані українських пенсіонерів, аби там могли перевірити, чи отримують люди пенсію в окупованому Криму. Це дані правозахисниці Хельсінської групи. Маємо коментар з того приводу пана Чубарова. Давайте послухаємо. Різноманітні звернення, вони можуть, знаєте, створити у тієї сторони, з країни-агресора, ілюзію свого такого правління на наших територіях, а у міжнародних секторах можуть створити розуміння того, що якась відбувається ерозія суверенітету України. Звикання йде, цього не треба, не можна допускати. От почули думку пана Чубарова, от взагалі, що робити людям і взагалі як нині відбувається все це з виплатами пенсій. І взагалі от люди, які які вимушені переселенці, які приїхали до Херсонщини або до материкової України загалом, яким чином вони можуть отримати пенсію, оформити? Вони можуть оформити за загальними стандартами громадяни України. На жаль, є проблема дійсно різних органів, не лише пенсійного фонду, які для зручності закривають на себе очі на факт окупації. Їм просто сьогодні зручно папірець надіслати до Москви. Вони це роблять. Просто тут є така, знаєте, тонка ситуація, бо у нас немає звернень цих питань на сьогодні чисельних. Чому? Тому що коли людина отримує пенсію чи дві пенсії, вона про це не дуже, як то кажуть, схильна усім розповідати. І ми, на відміну від правозахисників, сьогодні не маємо, як то кажуть, потужної кількості звернень цих позицій. Але проблему саму первинну того, що українські органи взаємодіють з окупаційною владою, ми знаємо, ми робимо певні заходи цього. Це не лише пенсійний фонд. Наприклад, Укрпошта. Укрпошта абсолютно спокійно приймає поштові відправлення, на яких написано «Сімферополь, Російська Федерація» з Росії. Вона їх абсолютно спокійно приймає, доставляє відповідним респондентам. Вона не приймає кореспонденцію на Крим, але вона приймає кореспонденцію російську, незаконну з Криму. Це факт. Є у нас, наприклад, наполегливе бажання Мінінфраструктури дозволити українським суднам під державним прапором заходити в кримські порти в умовах так званих форс-мажорів. Їм просто це зручно. Це фактично визнання і російської юрисдикції, вони це роблять. Є інші подібні, як то кажуть, негативні дзвіночки. І от це питання пенсійного фонду, воно одно з них. На сьогодні воно навіть, можливо, не таке небезпечне, як дії Мінінфраструктури чи навіть Укрпошти. Ми про це все знаємо. Просто, на жаль, багато органів, окрема виконавчої влади, вони перебувають, як то кажуть, в стані Крим – це десь далеко, це не про нас. Відсутня координація. У нас на сьогодні спеціального органу, який би обіймався цими питаннями, на рівні виконавчої влади немає. І це, в принципі, правильно. Бо, наприклад, є речі, які не може здійснювати виконавча влада. Не може, наприклад, орган виконавчої влади координати дії, наприклад, у сфері розвідки. А навпаки, правоохоронний орган не може координувати дії, наприклад, у сфері поштового зв'язку чи забезпечення культурних прав. У нас тут і виходить, що є величезна кількість органів державних, в назві яких є Крим. Дуже багато. Включно з управлінням Державної служби і управлінням Фонду держмайна. Але вони всі, як то кажуть, самі собі по своє. Самі щось роблять, в максимально, як то кажуть, ідеальній якості, на виконання якихось загальних норм законодавства. А конкретну стратегію дій кожен орган сам собі малює на колінці. Це проблема, ми її знаємо. Для її вирішення ми
Будемо проводити відповідні потужні наради. Я впевнений, що ми в 2018 році вийдемо хоча б на рівень політичної координації всіх чисельних українських органів влади, які діють у сфері Криму. Ну от у такій ситуації, у таких реаліях, якщо у людей з'явилися проблеми під час оформлення соцвиплат або соцдопомоги, Ну, куди їм може зараз може звертатися? Так? До представництва нехай звертається, ми одразу миттєво відреагуємо. Будь ласка, звертайтесь до нас з усіх питань, пов'язаних з Кримом. Це і внутрішньо переміщені особи, і населення, що мешкає на окупованій території, і юридичні особи, які мають будь-які проблеми, пов'язані з окупованою територією, і будь-які інші структури, які мають будь-які проблеми, пов'язані з тимчасово окупованою територією, будь ласка, звертайтесь до нас, бажано письмово, і ми будемо реагувати. А як тримати зв'язок людям, які знаходяться на окупованій У території? нас є гаряча лінія, у нас є Озвучте, телефон. будь ласка, тому що щоб люди У почули. нас є гаряча лінія, веб-сайт, він не заблокований в Криму, група в Фейсбуці, скайп-лінія, e-mail, поштова адреса. Тобто ось вам величезна кількість форм, на яких можна звертатися до представництва. Крім того, якщо людина приїжджає особисто з Криму, завжди її вислуховують співробітники представництва. Чи можете зараз озвучити назву сайту, номер гарячої лінії, щоб люди, які нас зараз дивляться, побачили? Ну, все є на сайті. На сьогодні є сайт ppu.gov.ua. Дуже просто. І там є розділ звернення громадян, там є телефон, номер скайпу, просто вибачте, номер скайпу вам так разом на пам'ять не надиктую. Є гаряча лінія. Ну, Там. ця інформація вся на сайті. Вона вся є на сайті, він не заблокований в Криму. Вона є в групі Фейсбуку. Напишіть група Фейсбук. І, до речі, вітаю усіх до уваги до нашої діяльності, бо це можна робити, не вступаючи в групу. Просто кримчани можуть подивитися це. Там є сайт, там є скайп, там є e-mail, там є адреса. Просто знайдіть представництво президента України в Криму. Все, назва групи. Ще розкажіть, будь ласка, таке, що взагалі має зараз робити президент України, знову ж таки у питаннях Криму, і чого, можливо, не вистачає, на вашу думку? Ну, я не можу казати, що має робити голова держави, вибачте. Або міг би. Я можу- Саме ваші думки. Чого, можливо, зараз не вистачає узагально у всіх питаннях стосовно Криму? Ви знаєте, як Чого не вистачає? як на мене, і це не лише моя посадова позиція, але й особиста, саме президент України і та система допоміжних органів, які існує для виконання їм його функцій, є політичною, юридичною і конституційною силою, яка дуже послідовно виступає у сфері деокупації та реінтеграції Криму. І тут насправді величезна кількість питань є в інших сферах. На сьогодні, якщо б виконавча влада, вибачте, це, як то кажуть, фактор бюрократії, як то кажуть, нема проблеми, я про неї не знаю, відстаньте від мене, не відштовхувалося від Криму, як то кажуть, величезною палкою, якщо б народні обранці приділяли Криму більше увагу, а вони її не приділяють через дуже просту причину. Кримчани не голосують на виборах сьогодні. Масово. Так, внутрішньо переміщені проголосують, хтось прийде з Криму проголосує, але масово не проголосують. І кожен, як то кажуть, людина, яка живе в цинічному політичному вимірі, вона прекрасно знає, що не слід, вибачте, напрягатися заради кримських виборців. Цю тему, зверніть увагу, жодна структура, яка називає чомусь себе демократичною опозицією, про інше взагалі мовчу, демократичною так званою опозицією, вона це не піднімає, їм це не цікаво. Бо там ніхто не проголосує, і все, крапка. Це проблеми, які ми маємо вирішувати, величезні. І якраз в цій ситуації президент, як гарант територіальної цілісності, суверенітету, конституційного ладу і прав людини, є органом і структурою, яка забезпечує рух уперед. На жаль, частина інших органів не забезпечує цей рух вперед. Вона або використовує кримське питання для піару, або, вибачте, для збагачення, або просто люди, окремі посадові особи використовують гучні посади, де є назва Крим, для кар'єрного зростання. І ми це прекрасно розуміємо. Він там покерував віртуально Кримом, а потім пішов керувати абсолютно реальним регіоном. І це дуже, як то кажуть, цікаво для кар'єри. Ми це все розуміємо. Ми це все бачимо, але нам це не головне. Нам головне забезпечити систему координації і розробляти питання деокупації та реінтеграції. І стратегічні, і невідкладні. Це для нас головне. Які завдання перед вами поставив Порошенко? Насамперед, головний меседж, який ми маємо на сьогодні, який неодноразово висловлювався головою держави,
це зробити Крим максимально токсичним для держави-окупанта, зробити анексію Криму піровою победою російської збройної машини. З тим, щоб ця територія, яка сьогодні знаходиться під п'ятою агресора, жгла йому цю п'яту. В усіх сенсах цього слова. Друге – це захист інтересів українських громадян і українського бізнесу, які потерпають через агресію. Це стратегічне завдання, яке ми можемо робити сьогодні. Крім того, є розроблення плану невідкладних дій. Бо на сьогодні ми не можемо казати, знаєте, у нас зараз мене питають, чи є якась стратегія деокупації? Шановні, у нас є війна з Росією. Російська Федерація хоче знищити всю державу Україна повністю. В таких умовах має бути загальна стратегія оборони від агресії. В межах цієї стратегії можна казати, перше, про план невідкладних дій щодо Криму. Друге, можна розробляти стратегію реінтеграції Криму, бо все одно буде день Х, коли росіяни підуть з півострова. І після цього дня Х у нас величезна кількість завдань. Знаєте, ми так між собою жартуємо, що якщо завтра росіяни просто візьмуть і підуть з Крима, українська влада там з'явиться років через 5. Бо збереться купа посадовців на перекопі, будуть проводити наради, хто зайде перший, хто відповідає, а де бюджетне фінансування, а у мене нема повноважень, а в мене людина в лікарняному. І побачите, це реальна проблема. У нас рівень, керованості часто не такий, як нам би хотілося. І ми маємо вибудувати чіткий алгоритм реінтеграції Криму після часу Х. Бо кожен посадовець має знати, що робити, коли починається реінтеграція. Це залізобетонно. З іншого боку, ми маємо на сьогодні, вже зараз, розробити план першочергових дій щодо протидії російської агресії на кримському вимірі. Насамперед, це і питання протидії пропаганді. Це і питання протидії оцієї ескалації порушень прав людини. Протидії асиміляції, яка сьогодні йде, етнічних українців і кримських татар, яка триває на півострові. Це протидія міжнародним спробам, як то кажуть, або змусити, переконати когось визнати Крим, визнати анексію легальною, або просто змусити забути про це питання. От ми маємо цьому протидіяти. Особливу увагу на сьогодні ми приділяємо обстановки в районах, наближених до лінії розмежування. На жаль, Російська Федерація не припиняє всіляко вчиняти негативний вплив на ці райони. Це і політичний, і корупційний, і диверсійний, і інформаційно-пропагандистський. На жаль, в окремих районах, наближених до лінії розмежування, рівень управляємості, рівень керованості державних структур є доволі низьким. Це слід посилювати. Ми знаходимося в відповідній взаємодії з іншими державними органами. Я сподіваюся, скоро ми побачимо відповідні рішення і кадрові, і процесуальні, і безпекові. Я вам дуже дякую за відповіді. Дуже дякую, що долучилися до нашого ефіру. Борис Бабін, постійний представник президента України в Автономній Республіці Крим, був гостем цієї години у нашій студії. Ефір телеканалу АТR продовжується. За 5 хвилин вже очікуйте новини «Заман». Залишайтесь з нами.